Я ходив на акцію під Офіс Президента, де люди висловлювали протест проти збереження Арсена Авакова. Дуже погано, що «Слуга народу» і Володимир Зеленський не дослухалися до цієї позиції. Можна тільки гадати, чи це договірняк, чи це вдячність за позицію Авакова на виборах. Я не маю персонально якогось спеціального ставлення до Арсена Авакова. Більше того, я пам'ятаю, що ми з ним разом блокували вулицю Шовковичну і Лютеранську під час Євромайдану і ефективно співпрацювали. Але коли він став з опозиційного депутата міністром внутрішніх справ, ми почали конфліктувати, бо він зберіг кадровиків Захарченка, почав утримувати людей, які підлягали люстрації. Потім вдався до перерахування корупційних схем. Сьогодні ці самі кляті гральні заходи на всіх вулицях всієї країни – це його, насправді, дахування. Далі наші відносини взагалі стали катастрофічними, коли Аваков почав використовувати колишній «Беркут», перейменований в поліцію спецпризначення, проти нас в політичних цілях. Ми сьогодні згадували наметове містечко, яке в тому числі було за скасування депутатської недоторканності, за закон про антикорупційний суд, за вибори за відкритими списками партій. Я нагадаю, наметове містечко було брутально розігнане в березні 2018 року з явним перевищенням повноважень поліцейських. І Служба безпеки України, на жаль, досі не розслідувала відповідне кримінальне провадження. Я боюся, не розслідує, поки Арсен Аваков залишається міністром внутрішніх справ. Я дуже сподівався, що слова про новий підхід до управління державою будуть означати, що в нас з'явиться і незалежний, некорумпований міністр внутрішніх справ. Я впевнений, що воно так і буде, просто зараз «Слуга народу» і президент Зеленський, на мій погляд, втрачають час з Аваковим.